Ми зараз на вулиці Чорновола в Тернополі. Позаду мене червонолистий клен, який вчора зламав тернополянин. Зараз відламана частина дерева прив'язана до стовбура. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, зламане дерево 8-річного віку. Коштувало воно більше 4 тисяч гривень. Дерево просто мені не здивувало, бо стовбур досить вже не маленький, і так зламати його було не так просто. Був дуже здивований, як ми так його знищили, практично під саме коріння його зламали. Крім цього, там ще була бамбукова палка, яка підтримувала його. Зламати було дуже важко. Люди, самотужки, ми навіть до цього не приймали ніякої участі, прив'язали назад. Ну, на жаль, воно вже не прийметься. Це занадто сильне знищення дерева. Якби можна було назад прив'язати, в нас є ландшафтні архітектори, ми в цьому розуміємося, ми б його би спасли. Спасти вже неможливо. Тому ми вже замовили нове дерево, і я думаю, що навесні, бо зараз вже трошки пізно вже його висаджувати, навесні ми висадимо і все буде нормально. За кошти порушника. Ці фото тернополянин Тарас Савчук опублікував у соцмережі Фейсбук вчора о 4-й годині ранку. На них поламане дерево. Також у соцмережі Фейсбук тернополянин Святослав Журовський розмістив відео з камери спостереження, на якому видно чоловіка, який йшов вулицею Чорновола. Саме він, за словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зламав дерево. Цей чоловік зобов'язаний в добровільному порядку відшкодувати збитки міського бюджету за нанесені хуліганські дії. Якщо він відмовиться, тоді юристи міської ради можуть примусовому порядку через суд стягнути з цього чоловіка відшкодування власне нанесених збитків. Також, за словами Сергія Крети, на тернополянина склали протоколи за статтями 173 та 178 Кодексу України про адміністративні порушення. Це дрібне хуліганство та поява в громадському місті в нетверезому стані. Перша стаття передбачає від 51 до 119 гривень, друга – від 17 до 85 гривень штрафу. Нагадаю, 27 серпня цього року на вулиці Чорновола висадили 36 червонолистих кленів. Тоді завершили капітальний ремонт цієї вулиці. Загалом на вулиці 60 таких кленів. Їхня загальна вартість – понад 200 тисяч гривень, каже начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.